жить прошел, мне 65 лет. Постоянно. Там он, оце зараз там воно і школа згоріла, там і те саме. І дома погоріли, там не погоріли, повибивало все. Ну, зараз там он два дома теж, чи згоріли до краю, я не знаю. Правоохоронні органи, в принципі, вели цю роботу на дуже високому рівні. Зараз збільшилось. Тільки за тиждень там 4 людини заарештували. І ще в роботі багато. Це одна з причин, через що будуть запроваджені комендантські години для відпрацювання. Але не тільки. Зараз останні два тижні Збройні Сили організували з нашого, якщо кажучи про наш регіон та сусідні, організували плацдарм, то просуваються вперед, підготовлюються, веде артилерійську обстріл та ракетний по складам та підвозам по логістиці окупантів. Напис залишили рятувальники, коли закінчили роботи. 36 загиблих, поранених, пам'ятаю, от ви виходили. Той прапорець теж на мене спеціально кидали туди.